Ну от зараз проштовхнув м'яч Козьба. Не бачимо, може бути дуже небезпечна атака, тому що тут 4 футболісти Луцького клубу. Передача і забиває м'яч Бабатунде у ворота Київського Арсеналу. Лежить Рева. Лежить ще один футболіст Арсенала. Що там сталося? До речі, може отримати... Не можна задирати футболки. Гудлян повинен звернути на це увагу. Якщо так сталося, що не вийшов на цей м'яч, Козьбан, подивіться, бачите, виграв простріл. Ну і бачимо, що від свого ж таки футболіста зазнав ушкодження у цій ситуації Віталій Рева. Простріл, дуже хороший простріл. От насправді дуже хороший простріл. Знаєте, все по науці. Тобто передача на лінії воротарського майданчика. Туди не встигає воротар. І якраз повинні бути хтось з футболістів свого клубу. І бачимо, першим опинився Бабатунде.